Вітаю! Давненько у нас не було всіляких топів, а колись ми їх робили кожні 3 місяці. Я вважаю, що треба виправляти цю ситуацію, бо на мій погляд, такий контент є дуже корисним. Сьогодні я пропоную пройтися по більш-менш доступним моделям. Скажімо так, до 400 доларів в нашій країні. А потім вже в окремих відео ми будемо робити сортування за брендами. Топ Xiaomi для купівлі, Samsung, Realme, iPhone і так далі. Якщо підтримуєш мою ідею, став вподобайку. Погнали! Друзі, перед тим, як я почну, хочу висловити слова подяки кожному, хто приєднався до збору на ударне БПЛА для ЗСУ. За 17 днів ми зібрали 457 тисяч гривень. Важко підібрати слова, наскільки ви круті. Україна обов'язково переможе, тому що наших воїнів надихають такі люди, як ви. В кінці огляду буде подяка та сюрприз для орків від наших бійців. Обов'язково дочекайтеся. Кожен українець, який бореться за нашу свободу, справжній герой. Слава Україні! Тож пропоную одразу почати з чогось більш-менш пристойного, а саме зі смартфонів вартістю до 8 тисяч гривень. Все, що продається дешевше, припустимо, до 5-6 тисяч гривень, технічно не дуже відрізняється один від одного. Простіше кажучи, це тупо дзвонилки, тому я взяв планку трохи вище. Дивитися ми будемо виключно на нові смартфони з комплектом, бо вживані варіанти – це завжди індивідуально і нестабільно. Мається на увазі, я купив собі вживаний смартфон, і у мене все ок. Ви купили у того ж самого продавця, а у вас не все ок. Або стан смартфону гірше. Коротше, розглядати вживані смартфони в топах – це не репрезентативно. Я можу зараз корешу продати свій OnePlus 10 Pro за 10 тисяч гривень. Він піде, запише відео, що купив топ за свої гроші, однак ніхто більше не купить його за ту саму суму. Ось, думаю, з цим розібралися. Тож, які смартфони варто розглядати в нашій країні, маючи до 8 тисяч гривень? Це приблизно 220 доларів. І чому? В таборі Samsung найкраща модель за ці гроші – Galaxy A32. Там ще був M23 5G, однак в нього, крім процесору, все гірше. Тобто ми з ним уперлись рівно в стелю. Xiaomi пропонує свіжий Redmi Note 12 4G за 7099 гривень. Там ще був Poco M5, однак в нього краще тільки процесор, все інше гірше. З боку Realme виступає молодший представник 10-ї серії. Його можна купити за 7600 гривень. Ще в бюджетному сегменті непогано виступає Motorola. В цю категорію вписується модель G52. Її можна знайти за 7700 гривень. Це, якщо брати до уваги, найнижчий прайс. Офіційно всі вони коштують приблизно на 1000 гривень дорожче. Все, перша категорія у нас готова. В бік інших виробників можна навіть не дивитися, повірте мені на слово, тому що за ці гроші нічого краще вони не запропонують. Добре, а який все ж таки обрати смартфон з цієї четвірки? Давайте спочатку подивимось на їх технічні характеристики. Сатош, будь ласка, виведи графіку. Перші параметри, на які треба звертати увагу при виборі смартфону, це дисплей, процесор та камера. Бо я вже й забув, коли в останній час у когось були проблеми з часом роботи. В кожному відео я кажу одне й те саме. До 2 днів роботи, залежно від сценарію використання. Бо це правда. Міняється лише час зарядки. Ну і після цього треба звертати увагу на підтримку від виробника та стабільність ПО. Взагалі-то останній пункт найважливіший. Проте, якщо ваш смартфон буде стабільно лагати, навряд чи це вас задовольнить. Тому треба брати ту модель, котра в сукупності буде найкращою. Прямо зараз можете поставити відео на паузу та написати, який варіант обрали би ви. А я тим часом поділюся з вами своїми думками. Ну що, готові? Мій вибір – Realme 10. Пояснюю, чому так. По-перше, в нього файний AMOLED-дисплей з частотою розгортки 90 Гц і без проблем з ШИМ. Для бюджетника цього достатньо з головою. Особливо враховуючи те, що під капотом в нього потужний процесор Helio G99, котрий може в повній мірі розкрити потенціал високої частоти. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, Redmi Note 12 4G отримав кращий дисплей. Він яскравіше, плюс в нього частота розгортки 120 Гц, а не 90. Однак, за рахунок більш слабкого процесора, працює він не так жваво, як Realme. Те саме я можу сказати і про Samsung. Тільки там процесор ще гірше, ніж в Redmi. Плюс древній краплоподібний виріс і жахливі показники ШИМ. Залишилась тільки Motorola. Однак, по-перше, дисплей в неї цікавий виключно на папері, тому що наживо дисплей не дуже яскравий та не дуже якісний. А по-друге, процесор в Motorola гірше, ніж в Realme. Тож, з важливого залишається тільки камера. Всі, окрім Galaxy
Galaxy A32 отримали сенсори від Samsung на 50 мегапікселів. Проте це ні в якому разі не означає, що фотографують вони теж однаково. В той час як Motorola та Redmi максимум підійдуть для зйомки в день, Realme демонструє непоганий результат навіть в тяжких умовах. Так само, як і Samsung, до речі. За свої гроші він теж непогано справляється. Що стосується програмного забезпечення, інтерфейсу та стабільності роботи, я не можу дати об'єктивну оцінку цьому пункту, тому що тут кожному своє. Проте маю зауважити, що Redmi та Realme – це свіжі смартфони, які точно отримують 14-й Android, а може навіть і 15-й. В той час як Motorola та Samsung на ринку вже 1-2 роки. А оскільки всі бюджетні апарати виробники підтримують максимум 2 роки, ви розумієте, до чого я веду. Тож, мені здається, що на сьогодні Realme 10 є найцікавішим варіантом серед всіх бюджетників. Бо він і працює відносно швидко, і добре фотографує, і дисплей в нього оптимальний. Раджу від щирого серця. Рухаємось далі. Категорія до 11 тисяч гривень. Пропоную, даби не гаяти час, трохи прискоритись. Думаю, ви вже зрозуміли, яким чином я обираю кращу модель. По-перше, це мій досвід користування, а по-друге, це технічні характеристики. Тобто тут немає вибору по типу «я люблю Apple, тому піду і краще куплю за ці гроші вживаний iPhone 10s, якому вже 6 років». Список кращих претендентів за ці кошти перед вашими очима. Там ще був древній Pixel 4a за 10,5 тисяч гривень. Однак, друзі, я не вірю, що за 3 роки ще залишилися дійсно нові смартфони. Впевнений, що це 100% риф. Тому з нашої четвірки я без вагань взяв Poco X5 Pro або Galaxy M52 5G, сподіваючись на гарантію всередині нашої країни. Тому що коли я робив огляд, мені дістався семпл не кращої якості. По залізу вони дуже схожі і обидва красені в цьому плані. Один тільки процесор Snapdragon 778 чого вартий. Тут багато залежить від того, фанатом якого табору є ви. Xiaomi чи Samsung. Знаю, що в нашій країні вистачає як одних, так і інших. Проте я би обрав Poco, тому що він щойно вийшов і виробник обіцяє 2 роки оновлень зеленого робота, тобто він отримає 15-й Android. Крім того, в нього є швидка зарядка і немає проблем з чим. Тож, якщо принципово ставити крапку в цьому питанні, я би зупинився саме на Poco X5 Pro. Єдине, що за ці гроші ви можете розраховувати виключно на базову модифікацію. Стоп, давайте ще в двох словах прокоментую Motorola та Realme. Перший начебто непоганий на папері, ще й коштує небагато. Просто саме до 11 тисяч Poco все ж таки буде краще. Тут проблема в тому, що йому не зовсім повезло з категорією, а так я навіть думаю взяти його на огляд. Став подобайку, якщо теж цікаво на нього подивитись. А стосовно Realme 9 Pro, він гірше опонентів за рахунок IPS-матриці та процесору. Якщо ви, припустимо, не любите AMOLED-матриці, тоді, можливо, саме цей смартфон вам підійде більше. За 9,5 тисяч гривень варіант непоганий. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм вибором, а я тим часом переходжу до останньої категорії смартфонів, а саме вартістю до 14 тисяч гривень. Я вам скажу, за ці гроші вже можна взяти щось дійсно цікаве, так щоб і процесор був потужний, і камера топ-рівня, причому я не перебільшую. Щоправда, вибір стає робити дедалі складніше. Дивіться самі на претендентів. Перший – це Pixel 6a від компанії Google. Другий – Motorola Edge 20. Третій – Realme 10 Pro Plus. Четвертий – Galaxy A52s 5G. П'ятий – Poco F4. Нічогісенько собі, так? Скажіть мені, будь ласка, як тут робити вибір? Пропоную спочатку трохи звузити коло і позбавитися явних аутсайдерів. Мова йде про Motorola Edge 20 та Galaxy A52s 5G. Не дивлячись на непогані технічні характеристики, вони вже трохи застарілі. А це значить, що в плані оновлень їм залишилося жити недовго. Крім того, якщо брати до уваги Motorola, в неї відверто паскудна камера та батарея ємністю 4000 мАч, коли топи категорії мають на борту 5000. Що стосується Samsung, то він непоганий тільки серед своєї рідні. З такими хлопцями, як Realme 10 Pro Plus або Pixel 6a, йому точно не тягатись. Рухаємось далі. Залишилось 3 смартфони. Pixel 6a, Realme 10 Pro Plus та Poco F4. І тут стає ще важче, тому що у кожного з цих смартфонів є свої сильні сторони. Тому я буду робити кроки поступово, спираючись на власний досвід користування. Таким чином, мені хочеться позбутися Poco F4. Не дивлячись на досить непогану начинку, в нього досі є проблеми з датчиком наближення. Крім того, у цього смартфона просто жахлива камера.
він більше підійде для повсякденних задач, по типу серфінгу інтернету, читання новин або чату в месенджерах. Все це на ньому робити комфортно, працює швидко. Тож залишається два смартфони – Pixel 6a та Realme 10 Pro Plus. Перший коштує від 13 тисяч гривень, другий – від 13 200. Тобто за ціною ніякої різниці. Однак філософії у цих пристроїв кардинально різні, і я можу знайти купу аргументів на користь будь-якого з них. Суто за технічними характеристиками Pixel буде гірше. Перше, до чого є претензії, це дисплей з високим рівнем шим та максимальною частотою розгортки 60 Гц. Однак в нього є потужний процесор, хоч і не зовсім свіжий, крута камера та оновлення від виробника протягом 5 років. Що стосується Realme 10 Pro Plus, по-перше, він виглядає набагато симпатичніше. Подивіться на товщину рамок навколо дисплея. Це смартфон середнього класу з дизайном флагмана, без перебільшень. Параметри дисплея теж цікавіше, ніж у пікселя. Є й частота розгортки 120 Гц і відсутність проблем з шим. Єдине, в чому він трохи програє пікселю, це процесор та основна камера. Хоча у Realme камера теж досить сильна. Кількість оновлень у Realme також буде менше. Варто розраховувати на 14-й, максимум 15-й Android. Тож треба визначитись, що для вас важливіше. Зовнішній вигляд, сучасний дисплей та збалансовані технічні характеристики, чи оновлення від виробника, трохи краща камера та більш потужний процесор. Кажу, як є. За філософією мені більше імпонує Pixel. Проте обрав би я все одно Realme, тому що більше часу я дивлюся на екран смартфону, та й зовні мені більше подобається Realme. Купувати пристрій довше, ніж на 2-3 роки я не планую, а все інше мене в 10 Pro Plus влаштовує. Приємний вібровідгук, стереозвук, потужності Dimensity 920 чи 1080, залежно від регіону, теж достатньо. Батарея тримає довго, камера теж добра. Тож це такий собі оптимальний варіант, якщо брати до уваги нові смартфони всередині нашої країни. Який варіант обрали би ви, можете написати в коментарях. А у мене на цьому все. Наступного разу розповім про топ смартфонів до 1000 доларів. Якщо вам буде це цікаво. Якщо ні, вигадую щось інше. Все залежить від вашого фідбеку. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. І нехай буде з вами Android. Ну що, повертаємося до теми БПЛА. Не буду тягнути, дивіться відео від наших хлопців. Друзі, сьогодні ми зробили перший тестовий політ на нашому новому літаку. Ми дуже вдячні команді AndroNews і всім підписникам, які зробили це велике діло. Даний літак – це вантажний літак. Сьогодні ми зробили тест, пройшли загальну відстань 70 кілометрів з нагрузкою 9 кілограмів. Ми його використовуємо як ударний, так і до доставки вантажів для наших партизан, які роблять там спеціальну бавовну глибоку мотову. На задньому плані ви бачите старий літак, який ми готуємо як камікадзе в одну сторону на велику відстань. Цей літак наш стає нашим основним, і з наступного тижня ми працюємо на ньому і виходимо на перше бойове завдання. Дякую всім. Короткий відео. Надаємо індивідуальний привіт від AndroNews нашим ворогам. Знаю, що деякі з вас можуть подумати. Якось цей БПЛА не виглядає на 416 тисяч гривень. Спеціально для таких людей я зробив запит на розрахунок комплектуючих виробнику. Тож, якщо у вас виникнуть якісь питання, ласкаво просимо в особисті повідомлення. Повірте, я перший, хто дбав про те, щоб все було чесно. Ви маєте розуміти, що це українське виробництво, там ніхто не заморочувався красою зовнішнього вигляду. Головне, що знаходиться під капотом, а там майже все імпортне. Тим більше, це поки що не серійне виробництво. Цей БПЛА було зроблено по запиту топових пілотів, які працюють на гарячих напрямках. У разі чого вони можуть легко полагодити його на місці. Це їх інструмент, з яким вони вміють працювати. Як на мене, це головне. Тим більше, ви подивіться на вартість імпортних БПЛА. Вони в 1,5-2 рази дорожче. А за функціональністю, в деяких моментах вони навіть поступаються цьому українському БПЛА. Тож, давайте вірити нашим воїнам і чекати від них гарних новин з бойових завдань. Ще раз дякую кожному, хто долучився до збору. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!